Попередні списки виборців передали до дільничних виборчих комісій ще 7 жовтня. Саме з того часу виборці активно звертались до ДВК, якщо знаходили помилки чи бажали внести свої прізвища у списки. Відповідно до попередніх даних, у виборчі списки включено більше як 179 тисяч тернополян. Відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради отримав 32 заяви виборців з проханням включити їх прізвища у списки, 36 заяв про зміну ідентифікаційних даних та більше 60 заяв про зміну виборчої адреси. Звертатись із такими заявами до ДВК виборці мали можливість до сьогодні. Сьогодні останній день, коли наші виборці можуть перевірити себе в списках і внести відповідні зміни. Перевіритися можна в списках і до 27 числа, але якщо будуть якісь неточності, то ті неточності будуть виправлені тільки після виборів. Все рівно так чи інакше необхідно прийти написати заяву для того, щоб вже подальшому були правильними своїми даними в реєстрі. Ті виборці, які не встигли сьогодні внести свої прізвища у виборчі списки чи зміну адреси, можуть зробити це до 25 жовтня, проте тільки через Тернопільський міськрайонний суд. У день виборів, якщо за проголосують члени дільничної виборчої комісії, можна змінити номер будинку, квартири, дату народження, наявність чи відсутність апострофа, зайву літеру у прізвищі чи імені виборця. Відповідно, це вже на розгляд комісії, якщо людина принесе свідоцтво про одруження і паспорт, документи, що це є одна і та сама особа, то відповідно можуть перекреслити прізвище, поміняти те, яке в неї нове, і відповідно дати бюлетень для голосування, якщо вони ідентифікують, що це є одна і та сама людина. Найчастіші неточності, які зустрічаються у списках виборців, це зміна виборчої адреси, зміна прізвища, дані про смерть, написання неточних заяв про голосування вдома. 25 жовтня вже уточнені списки виборців передадуть до дільничних виборчих комісій.